Будівництво регулюючої споруди на річці Уж у місті Ужгород у районі Боздоського парку Закарпатської області. Техніко-економічне обґрунтування грантового проєкту презентували у водному господарстві краю. Останнім часом питання його запровадження набирало галасу. Тож фахівці вирішили роз'яснити заплановані кроки у рамках українсько-словацького проєкту. Спільні заходи із запобігання стихійним лихам у транскордонному басейні річки Уж. Ми на сьогодні розробили документацію і готові вам представити основні напрямки. Це ще стадія техніко-економічне обґрунтування. Після того, як ми будемо готові, ми підемо на оцінку впливу на довкілля. Проект це технічний, дуже складний. І всі технічні рішення, які прийняті в ньому, вони базуються на досить великих дослідженнях, які виконані. Рішаються дві проблеми. Це паводки відразу, бо місто, треба сказати, місто не є захищеним на необхідний рівень, на паводки від 1% забезпеченості. Це показують процедури змоделювання. Також, як часто бачимо, в літній період бачимо обміління річки. Низьконапірна гребля – це регулююча споруда, водозабірна споруда будівлі оператора, донний шлюз-регулятор, рибопропускна споруда – такі складові гідротехнічної споруди, що розмістяться на річці Уж біля підвісного моста. Це перша черга проєктування, друга – це паркова зона, територія Боздоського парку, і третя – захист набережних річки Уж. Коли в річці буде нормальна вода, глибина 50-60 сантиметрів, ця споруда не потрібна. Вона буде лежати на дні і ніякої ролі не буде. Але при такій меженні, як ви бачите сьогодні, ми побачимо, ми зробимо. Нижня частина, всі бояться, що нижня частина, ужа частина, це від ДКНС-4, де Загорська, буде пуста. Не буде. Вона буде так же, там же з водою, стільки ж саме, скільки є води. Друге, за рахунок цього підпору ми маємо можливість запустити водообмін через паркову зону. Іначого шляху нема. Гідротехнічна споруда на паводок ніякого впливу не має, запевнив інженер Володимир Чіпак. Також буде збережена історична набережна, бо дамба буде мобільна і тимчасово встановлюватися за потреби. Усі зони ризику будуть опрацьовані фахівцями проєкту. І наболіле питання від громадськості міста – екологічний вплив. Основна ідея завдання була яка? Створити резерват риби на річці Ужгород в засушливий період, коли рівня води опускаються нижче і йде тільки підрусловий потік. Це оцих 20 метрів в секунду, він вже переходить не в воду в річці, а води вже в річці не видно. Сьогодні, ви кажете, ситуація катастрофічна. Прогрівається вода, гине риба. Якщо ми робимо не гірше, бо тут буде більше води все ж таки, і для рачкових, для елементарних, вона останеться. А в цій частині, що ближче до греблі, останеться вода, яка дозволить виживати непрохідній рибі в сухий період. Дослідження ще до кінця не зроблені. Відповідно до проміжних результатів наших експертів, справді оцінка така, що споруди будуть мати деякий вплив на ріку. Відповідно, ми розуміємо, що якщо буде сегментація річки, то в якийсь час, якщо це буде тимчасова сегментація річки, то тимчасово буде йти і замулення, і сповільнення течії, і відповідно будуть якісь змінні процеси в цьому. Тому потрібно завжди зважувати всі за і проти, користь і шкоду, і відповідні робити висновки. Чи передбачає проєкт спорудження міні-ГЕС на річці Уж? Не менш наболіле питання, що на слуху ужгородців. Ми говоримо тільки про спорудження регулюючої дамби. Тобто мова наразі не йде ні про які гідроелектростанції. В рамках цього проєкту йде мова тільки про водорегулюючу споруду. Це перше. Друге, на даний момент ТЕО і виготовлення проєктно-кошторисної документації виготовляється виключно за кошти грантів Євросоюзу. Просто треба її привести до ладу, треба, я вважаю, підняти в ній рівень води. Це ж саме стосується Боздоського парку і обводнення Староріччя. Боздоський парк має стати магнітом для містян. Безперечно, там є ще певні питання, які потрібно доробити. Тобто не в самій річці там є питання, але обводнення цього Староріччя є одним з ключових елементів для того, щоб цей парк став
магнітом. Другий етап, який би мав бути, техніко-економічне обґрунтування, над яким зараз працюють певні інститути, певні фахівці. Вони мають його підготувати, ми маємо його також розглянути, ми також маємо його обговорити з громадськістю, бо це є перший крок, який би мав бути для того, щоб обґрунтувати доцільність встановлення даного об'єкту. Тому даний об'єкт, який все рівно ми будемо проходити громадські обговорення. І ніхто не хоче тут якісь певні робити такі моменти, що там хтось десь щось потаємки робить. Більшість депутатів проти даного об'єкту, який підняв той всі ці питання. Тому, на мою думку, що цей проєкт нам необхідно обґрунтувати. Якщо він дійсно пройде з фахівцями всі питання і будуть залучені громадськість і підтримає, ми далі рухаємося в даному напрямку, як ми будемо реалізувати. Озвучили й конкретні подальші кроки після закінчення техніко-економічного обґрунтування. Проєкт подадуть експертам для оцінки впливу на довкілля. Тоді перейдуть до стадії його розробки. І лише після цього обов'язково внесуть проєкт на громадські слухання.